Хакери виставили на продаж дані понад 250 тисяч користувачів Фейсбуку. Як повідомляє BBC, крадіжку організували російські кіберзлочинці. Вони збирали інформацію за допомогою розширення для браузерів, яке містило шкідливий код. Зловмисники стверджують, що в такий спосіб роздобули особисті дані 120 мільйонів користувачів. І один продають за 10 центів. Найбільше акаунтів поцуплено з України.